мама – це найрідніша людина. Маму ніхто не замінить мені. Мама – це подарунок від Бога кожній дитині, що живе на землі. Це вірші самої Христинки. Майже 3 роки тому дівчинка втратила батьків. Ті важко хворіли і в 1 рік залишили донечку сиротою. Чи ти би хотіла мати нову сім'ю? Так. А яка вона має бути, твоя нова сім'я? Віруюча, добра, не скупа. Ну, і все. Після смерті рідних дівчинка вже мала опікунку, та через сімейні обставини тій довелося віддати Христинку до дитячого будинку. Їй тут добре, однак мріє, як з'явиться нова сім'я, ще й танцями займатиметься, співатиме, спробує паркур. І вже має спільні плани для нових батьків. Гуляти в парку. Поки що гуляє з друзями, однак вірить, що здійсниться сон, в якому вона не одна. Коли я біжу, а мене батьки ловлять за руки, і ми йдемо. А куди йдете? Йдемо по парку чи по лісі, я не знаю. Ну, там багато дерев, там галявина з жовтими квітками. Нову маму бачить собі ласкавою та доброю і завжди готовою допомогти донечці. Вчитися, гуляти і пекти пляски. А з татом що би ти робила? З татом крутити машини. Ви можете зробити цю дитину щасливою. Досить лише простягнути їй руки.